Бог впевнений у своїх справах і намірах. Але ми не можемо скористатися своєю унікальністю, поки продовжуємо намагатися бути схожими на когось. Люди порівнюють себе та намагаються бути кимось іншим. Тому стають нещасними. Ось одна з багатьох історій про те, як Бог навчав мене бути собою. З нами по сусідству жила міс мистецтв і ремесел. Вона шила одяг для своєї сім'ї, мала сад і всі ці речі. А мій Дейв власноруч пришивав гудзики на своїх сорочках, бо я не вміла. Ти чув це? Спершу я намагалася бути схожою на неї. Купила швейну машинку, вчилася шити. Тобто я робила те, що я ненавиджу, щоб довести, що я нормальна. Але я була просто іншою версією нормального. Так. Нам не треба бути схожими на інших. Я вважаю, люди не подобаються самі собі. Ось у чому проблема. Ова. Люди себе не люблять. Коли я вперше почала по-справжньому чути слово і читати про любов до людей, я дуже хотіла цього, але мені не вдавалося. І я не могла зрозуміти, чому. Я хотіла, але не могла. Боже, у чому моя проблема? І він сказав, ти не любиш себе. Неможливо віддати те, чого в тебе немає. Спочатку Бог нас любить, а далі ми стаємо спроможними любити себе. Це означає прийняти Божу любов. Ви приймаєте її як дар. Бог дає нам багато чого, але ми не приймаємо. Бути в Його присутності завдяки жертві Христа – це дар. Але багато хто більшу частину свого життя відчуває провину, яка є спробою зробити те, що вже зробив Ісус – заплатив за наші гріхи. Отакої. Якщо ми не приймаємо того, що Бог дає нам, то не маємо користі з цього. Тільки після отримання дарунок стає для нас корисним. Ми повинні мати право бути справжніми одне з одним. Я не повинна погано почуватися через те, що чогось не вмію, або не так виглядаю. Не треба заздрити одне одному. Неправильно любити людину за те, що вона краще за тебе, як ти вважаєш. Не намагайтеся бути кимось іншим. До нашої церкви приходила жінка, яка вставала щоранку о 4:00 і молилася 5 годин. Я вирішила, ось воно. Я це зроблю. Це ключ. Я встану рано. Ну що? Я встала, і через 5 хвилин спала на підлозі. Але про це нікому не розповідаю. Ти не можеш копіювати інших, але можеш робити те, на що помазаний Богом. Суть цієї книги в тому, щоб ми мали кращі стосунки, були вільними від порівнянь і спроб бути кимось іншим. Ще ми намагаємося догодити людям, тому часто робимо те, чого не хочемо і не повинні, лише заради того, щоб нами були задоволені. У своїй книзі ви пишете саме про це. Те, що про вас думають інші, не так важливо, як те, що ви думаєте про себе. Так. Ти усвідомлюєш, що Бог тебе любить і створив саме такою? Дозволь запитати. Ти собі подобаєшся? Здебільшого. Так. Я не питаю, чи тобі подобається все те, що ти робиш. Так. Я питаю, чи подобаєшся ти собі? Так. Я не завжди задоволена своїми вчинками, але люблю себе. Деякі люди сміються, коли таке чують. Релігійне мислення каже, я жахлива людина, я хробак, ні на що не гідний. Не знаю чому, але людям не подобається, коли ти себе любиш. Одного разу у Пенсільванії я проповідувала про це і сказала, я собі подобаюся. Багато років я ненавиділа себе і була нещасною. Але тепер я собі подобаюся, бо Бог створив мене своєю власною рукою, дбайливою,
та хитромудрою в утробі моєї матері. Нашого Творця ображає, коли ми собі не подобаємося. Він створив кожного з нас унікальним. І найменше, що ми можемо зробити, це проявити повагу до творіння Божого. У проповіді я сказала, що подобаюся собі, а наступного дня прочитала в газеті, Майер каже, що вона собі подобається. Їм не сподобалися мої слова, бо для них вони прозвучали егоїстично, хоча це не відповідало дійсності. Бог не хоче, щоб ми себе ненавиділи. Ми не зможемо віддати те, чого не маємо. Бог дає мені прощення, тому я прощаю іншим. Він дає мені милосердя, щоб я могла бути милосердною. Він любить мене, тому я можу дарувати любов. І я не зможу цього робити, якщо не люблю себе. Отже, якщо я ненавиджу себе, я не можу любити інших. Так, багато років я ненавиділа свій голос. А тепер Бог використовує його по всьому світу. Мій голос особливий, тому він привертає увагу. У торговому центрі я можу почути. Цей голос, я його знаю. Ти Джейс Майер. Через свій голос я не можу сховатися, мене впізнають. Я ненавиділа свій голос, але він був створений Богом. Бог впевнений у своїх справах і намірах. Але ми не зможемо скористатися своєю унікальністю, поки продовжуємо намагатися бути схожими на когось.